Історії світу Вархаммер 40 000. Піднесення Хоруса. Епізод 1. Смерть імператора. Це переказ книги Дена Абнета «Піднесення Хоруса». Приємного перегляду. Я був там, коли Хорус убив імператора. З таких слів починав свою знамениту історію легіонер Астартес на ім'я Гарвіль Локен, капітан 10-ї роти 16-го легіону місячних вовків під командуванням великого примарха Хоруса Луперкаля. Слова про вбивство імператора звучали немов єресь, хоча слухачі чудово розуміли, що це не так. Але все-таки ці слова розбурхували розуми, і від того історію хотілося слухати знову і знову. Ішов 203-й рік Великого Хрестового походу. Імператор направив об'єднане людство до зірок, заново завойовуючи галактику і приєднуючи до імперіуму уламки людства, що вижили. Один за одним були знайдені і сини імператора, відомі як примархи. Легіони генетично покращених надлюдей, Астартес, стали справжніми легендами і без перебільшення символом могутності імперіуму, здобуваючи перемоги та завойовуючи світи один за одним. Найзначнішою перемогою останніх років стала війна, нині відома як Тріумф на Уланорі. Колосальний світ, повністю контрольований зеленошкірою расою ксеносів, чинив настільки жорсткий опір, що для перемоги була потрібна об'єднана міць кількох легіонів і особиста участь самого імператора, що від початку вів Великий Хрестовий похід і бився в перших рядах, коли це було необхідно. Здобувши складну і блискучу перемогу, імператор, зібравши багатьох зі своїх синів-примархів, влаштував грандіозний парад на честь перемоги, але водночас повідомив новину, що засмутила всіх. Новина про те, що з цього моменту він повертається на Теру, а продовженням Великого Хрестового походу у ролі головнокомандувача довірить одному зі своїх синів-примархів. Тих, хто гідний здобути новий титул, було багато. Але першим серед рівних був визначний, блискучий примарх Хорус Луперкаль, який здобув нев'янучу славу геніального тактика, вмілого дипломата і мудрого ватажка, який зумів зберегти добрі стосунки з рештою братів, незважаючи на їх розбіжності. І тепер Великий Хрестовий похід підкорятиметься його волі, а титул його звучатиме не інакше, як «Магістр війни». Завоювання галактики продовжилось без імператора. 63-я імперська експедиційна флотилія, на чолі якої стояв безпосередньо сам Хорус, виявила новий світ, що на радість виявився черговим, але дуже рідкісним світом, населеним людством, що зуміли пережити довгі 5000 років ізоляції за часів стародавньої ночі. Подібні зустрічі не завжди проходили мирно. Але, звичайно, з іншими людьми була можливість домовитись про злиття з імперіумом, так звану процедуру приведення миру до згоди. До правителя цього людського світу, який у хроніці був занесений як 6319, що означає 19-й світ, приведений до згоди 63-ю експедицією, був відправлений прославлений воїн Астартес на ім'я Гастур Сеянус. Гастур був відомий далеко за межами легіону як великий герой, непереборний у битвах, але винятково мудрий у мирних переговорах. На превеликий подив Сеянус виявив, що новий знайдений людський світ називає себе також імперіум людства. На чолі його стоїть людина, що називає себе імператором, а своєю метою ці люди бачать поступове об'єднання всіх людей під єдиним прапором. Нікому невідомі деталі трагедії, що стались на перемовинах далі. Ймовірно, Гастур Сеянус дипломатично запропонував імператору присягнути на вірність іншому імператору та істинному володарю людства і був віроломно вбитий. Звістка про загибель мирної делегації у повному складі сама по собі була трагічною, але смерть Гастура Сеянуса, найвідомішого з героїв, віроломне вбивство якого, без сумніву, раптове та підступне, бо ніхто не вірив, що такий воїн міг упасти в чесному бою. Жага помсти за бойового брата, що загинув, охопила експедицію, але магістр війни Хорус все ж був вище цього. Так, він міг дати наказ про військове вторгнення або навіть повне знищення світу, але Хорус був вищим та благороднішим за це і не міг дозволити трагічному непорозумінню покласти край мріям про мирне воз'єднання людства.
було відправлено другу мирну делегацію, цього разу на чолі з легіонером Астартес, відомим як Малагарст Кривий. Також, будучи великим героєм, Малагарст отримав своє прізвисько за те, що більш військової майстерності цінував дипломатію, а більше того, хитромудрі політичні ходи, настільки підступні і нетипові для Астартес, що це швидко зробило його одним з найцінніших радників. Але Хорус недарма носив титул магістра війни та одного з найвміліших у бойовій тактиці примархів. Якщо перша мирна делегація була відправлена найдружнішими намірами, то друга, хоч і була такою ж мирною, але залишалась частиною більшого плану, а саме таємно відправленими військами, що мали наказ до негайної раптової атаки, якщо раптом виявиться, що друга мирна делегація не впоралась. Це було ніби простягання відкритої долоні світу, тоді як друга вже була стиснута в кулак і готова для удару. Чекати довго не довелось. Другу мирну делегацію на чолі з геніальним Малагарстом Кривим було знищено ще на підльоті до планети, позбавивши Імперіум ще одного великого героя. Практично в ту ж мить на збентежених захисників світу 6319 обрушилась вся міць магістра війни Хоруса Луперкаля. Тут він використав один зі своїх улюблених прийомів, а саме блискавичний нищівний марш прямо до командного складу противника з метою його раптового знищення та дезорієнтуючого позбавлення командування. Неначе вовк, що стрімко видирає горло приреченої жертви. Навколо палацу так званого імператора раптово вибухнуло пекло. На честь захисників вони не занепали духом і навіть чинили гідний і рівний опір, відчайдушно захищаючи кожен метр рідної землі. Але при всьому героїзмі їм не було чим відповісти на міць генетично покращених воїнів Адептус Астартес, швидких, невблаганних, бездоганних. Перша рота беззупинного капітана Езекіля Абадона і 10-та рота самого Гарвіля Локіна, що згодом розповідатиме про ці історії, стрімко просуватиметься до палацу, незважаючи на опір ворога. Башти приреченого міста, спроєктовані за фототропічним принципом і зазвичай обертаючи слідом за зіркою цього світу, тепер безладно крутились, реагуючи на навколишні вибухи і яскраві спалахи, що супроводжували кораблі, які рвуть атмосферу планети. Весь простір поринув у хаос. Десь ішли запеклі бої, а вулицями з цілком людською грацією пересувались механічні жахливі титани, що височили над будинками та лякали громадян. Тим часом між капітанами 1-ї та 10-ї рот почалась свого роду змагання, хто перший дістанеться горла супротивника. Езекіль Абадон, перший капітан, звик, що ця роль зазвичай дістається йому, як наймогутнішому з капітанів. Але Гарвіль Локін, не менш прославлений, здавалось, випереджав першого капітана, ефективно проникаючи крізь оборону палацу. Але там, у світлих коридорах величної будівлі, де ховався імператор цього світу, Астартес зіткнулись з несподіваною перешкодою. Винятково потужні автоматичні турелі не тільки прострілювали зал і коридори, що вели до нього, але й мали таку значну силу, що зуміли знищити одного з Астартес, який тепер мертвим місивом плоті і кераміту розпростерся посеред зали. Інші воїни в укритті чекали на важку вогневу підтримку, коли до них настиг Гарвіль Локін. Не бажаючи втрачати тут час, Локін за своєю зухвалою манерою ведення бою спочатку перевірив, на що саме реагують бойові турелі, а потім кинув димову гранату так, щоб вона розгорнула турель в інший бік. Хитрість вдалась, але у Локіна було всього кілька секунд, перш ніж зброя встигла розвернутись назад. Втім, йому вистачило й цього. Набравши немислиму швидкість, він блискавкою перетнув зал і в останній момент, опинившись поряд з туреллю, видер кабелі живлення, відкривши своїм бійцям шлях у внутрішні приміщення палацу. Воістину, міць, тактика і швидкість Адептус Астартес вже 2 сторіччя доводили, що жодні ксеноси та технології не здатні зупинити силу, створену генієм самого імператора. Образ цих воїнів був оспіваний тисячами і мільйонами поетів людства, як сутності щонайменше напівбожественної натури, навіть попри заперечення самим імперіумом всілякої божественності. І все ж таки їх називали ангели імператора – ангели смерті. Серед самих Астартес нерідко звучала думка, що у військовому плані зупинити легіони Астартес ніхто не може. Кому б це було дійсно під силу,
так це самим Астартес. Але, на щастя, подібне просто неможливо собі уявити, адже вони генетично вірні своїм примархам, а примархи – імператору. Отже, підняти зброю ні на брата, ні на громадян Імперіуму Астартес не здатні, а побоюватись того, що неможливо, щонайменше несусвітня дурість. Останніми захисниками палацу виявились незвичайні воїни, яких Астартес прозвали невидимими, просто тому, що не могли їх побачити або вичислити оспіками та сканерами. Невідомі мали зброю, здатну пробивати навіть кераміт обладунків Астартес. Так стало зрозуміло, як міг втратити життя такий майстерний воїн, як перший мирний делегат Гастор Сієнус. Імовірно, він був просто застрелений зі зброї невидимих. Так що розповідь Гарвіля Локіна про те, як відбувалась помста, незмінно викликала похмурий інтерес слухачів. У кривавому бою швидко виявилось, що абсолютну невидимість ворог зберігає лише у нерухомості, але переміщаючись, залишає за собою ледь помітний слід. Це і стало їхнім вироком. Астартес, що могли помічати навіть надзвичайно дрібні деталі на великій відстані, в хаосі битви миттєво навчились розрізняти ці ледве помітні сліди і з завидною влучністю відправляти у ворогів смертоносні болти, що розривають техночастини та позбавляють маскування. Кожен повалений невидимий породжував немов із нізвідки фонтани кривавих бризок, що фарбують білі стіни палацу. Залишивши своїх воїнів придушувати залишки опору, сам Гарвіль Локін вирушив нагору, до найвищої палацової вежі, багатокілометрової висоти, сподіваючись полонити самозваного імператора і повелителя цього світу. Інтуїція його не підвела. На горі він виявив простору залу, порожній трон і самотню постать благородного старця, що стояла біля величезного вікна, що з гіркотою спостерігав, як його прекрасне місто перетворювалось на пекло. «Я зневажаю тебе», – сказав старець явним старомодним акцентом. «Я зневажаю тебе, загарбнику. Я це зрозумів», – відповів Локін. «Але бій закінчено. Як я розумію, ви спостерігали за його ходом і повинні це знати». Старий чоловік пригнічено згорбився. «Ви могли б дати нам спокій?» – спитав імператор. «Якщо наші філософії настільки різні, ви могли б просто пройти повз нас, залишити нас зі своїми істинами, не вдаватись до насильств. Ви цього не зробили. Чому? Навіщо руйнувати наш світ? Невже ми представляємо для вас таку жахливу загрозу? Тому що істина вища за мораль», – почав Локін. «Це твої слова», – перебив його старець, «але служачи своїй хваленій істині, ти і сам стаєш аморальним». Локін з подивом зрозумів, що він не має потрібної відповіді. Тим часом до зали прибули Астартес з першої роти Езекіля Абадона, наголосивши на своєму невдоволенні, що цього разу першими виявились не вони. Полонений старий почав наполягати на тому, що готовий капітулювати лише у присутності головнокомандувача. Хорусу було передано сигнал, і який час всі просто чекали на його відповідь, а потім налаштували телепортаційний маяк. Але щось здавалось Гарвілю Локіну дивним і підозрілим. А найбільше – нетерпляча наполегливість бранця в бажанні побачити командувача. Вирішивши перевірити свою теорію, він рішуче вирушив до порожнього трону. Відзначивши жах в очах старця, підозри виправдались. Весь цей час справжній повелитель планети нерухомо сидів на троні, прихований технологією невидимого щита, і при наближенні Локіна активував дивний пристрій, яким мав намір знищити ворожого головнокомандувача. Пролунав потужний вибух, що розійшовся хвилею від трону та розірвав вежу, і викинув присутніх Астартес із багатокілометрової висоти. У відносній безпеці лишився лише трон по центру і Гарвіль Локін, що знаходився близько до нього, якого все ж таки невблаганна сила невидимих енергій тягла все далі до прірви. І в цей момент простір почав спотворюватись від телепортаційних сил. Посеред зали яскраво загорівся промінь телепортації, а потім плавно згас, залишивши після себе божество. Бог був справжнім гігантом, що височив навіть над Астартес, так само, як вони самі височили над людьми. Майстерний обладунок сяяв білим золотом, а серед нагрудної пластини було зображене відкрите око Терри – символ Хоруса Луперкаля. Над обладунками віднілося його нічим не захищене обличчя. Досконале у своїй красі, бездоганне в кожній найменшій рисі, прекрасне обличчя.
невимовно прекрасне. Тієї ж миті пролунав постріл, який закінчив життя імператора, що безмовно і в невидимості весь цей час сидів на троні, так і не встигнувши сказати ні слова. Маскування зникло, залишивши після себе обпалений труп, що скалиться обгорілим черепом. «Ось так я вчиняю з тиранами та брехунами», – прозвучав низький голос. Згодом, щоразу розповідаючи цю історію, Арвіль Локін незмінно починав її так: «Я був там, коли Хорус убив імператора». Так, світ 6319 втратив свого повелителя, і тепер він мав насильно пізнати, що означає бути частиною імперіуму людства, нового і незнайомого. Але про це у наступній серії. Дякую всім за перегляд. Окремо дякую тим, хто підтримує імперські істини фінансово. Хто може собі дозволити, будь ласка, приєднуйтесь також. Посилання є у описі. До побачення в наступному відео.